Вітаю. В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. На місці пожежі, яка сталася у будинку на розі вулиць Пушкінської та Троїцької, знайшли тіло загиблої жінки. Таку інформацію кореспондентам Суспільного підтвердила речниця головного управління Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. За її словами, правоохоронці знайшли тіло без ознак життя під уламками конструкції будівлі. Наразі поліцейські встановлюють її особу. Інші 13 людей вважаються безвісти зниклими. До медичних закладів міста в результаті пожежі по допомогу звернулась 31 людина. Рятувальники продовжують розбирати завали на місці пожежі. Операцію планують завершити не пізніше суботи, 7 грудня. Про це заявив голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Він зазначив, роботи триватимуть цілодобово. Внутрі здання працює спасательна бригада професіоналів, спасателей, які прибули з Києва в составі 23 чоловік. Вони з допомогою висотного крана обрушили несколько балок перекрытий, которые мешали им осуществить доступ здания. В данный момент перекрытия полностью обвалились до первого этажа. Ведутся работы по расчистке обломков и остатков здания. Перевірки пожежної безпеки в будівлі, де сталася пожежа, востаннє проводили у березні 2014 року. Про це заявив начальник головного управління ДСНС України в Одеській області Віктор Федорчак. Зазначив, що тоді директорові коледжу виписали штраф. Начальник головного управління Нацполіції в Одеській області Олег Бех заявив, що наразі розглядають дві версії загоряння – порушення правил пожежної безпеки чи аварійна робота електрообладнання або навмисний підпал. Розповів, загорілося у кабінеті завідувачки коледжу на третьому поверсі. Як вона побачила, що задимлення розпочалося десь з подоконника, в її розетки було включено через провод багато іншої техніки, ну, як вона повідомила, комп'ютер і принтер. От, і саме десь з цієї стіни вона побачила і задимлення, а потім вже возгорання. У нас по часу є, ще раз повторююсь, дуже багато питань, тому що приблизно 700 квадратних метрів вже горіло за 5 хвилин. Вже проведено 44 допиту, вже є порозуміння, що сталося, деякі покази людей суперечать іншим, які нам надають. Ми на даний час перевіряємо і, можливо, будуть проведені, неможливо, будуть проведені одночасні допити. Місце пожежі перевірили експерти Одеської академії будівництва та архітектури. Вони виявили, що стійкими залишається фасад будівлі та несучі констіни. Ми поки зробили вивод, що фасадна частина цього здання і несучі стіни знаходяться в устойчивому стані. Є частини здання, де перекриття повністю пропали, ліквідовані. Сожжены. Есть части здания, где, вот, что мы обсуждали, перекрытия сохранены. Ну и мы просим пожарных все, что осталось от перекрытий, и металлические, и деревянные элементы оставлять в сохранности, потому что они являются элементами жесткости. Нагадаємо, вогонь на третьому поверсі будівлі Одеського економічного коледжу спалахнув 4 листопада. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. В результаті пожежі загинула студентка 2003 року народження. Шестиповерховий будинок вважається пам'яткою архітектури. Його побудували у 1914 році. Зараз там розташована низка фірм та установ. Серед них – Інститут морської біології, Одеська філія Інституту археології Національної академії наук України та коледж економіки, права і готельного-ресторанного бізнесу. Сьогодні в Україні відзначають День Збройних Сил. В Одесі з цієї нагоди проведуть низку заходів. Про це повідомляє Одеська міська рада. Так, о 10-й ранку у сквері Героїв Небесної Сотні, що на проспекті Шевченка, 4, пройде церемонія покладання квітів до пам'ятного знаку. Пізніше об 11-й годині в місцевому будинку офіцерів кращу військову частину міста нагороджуватимуть перехідним прапором виконавчого комітету Одеської міськради, а кращий військовий підрозділ Одеси – перехідним вимпелом виконавчого комітету. В місті Кілія, що на Одещині, невідомий засипав ґрунтову дорогу мушлями від рапанів. Відповідне фото у соціальній мережі виклала місцева мешканка Алла Калінська. За її словами, так званий ямковий ремонт зробили на розі вулиці Ізмаїльській та Грецької. Але зазначила, що не знає, наскільки ефективним є таке дорожнє покриття з мушлі, втім сморід від залишків морепродуктів є нестерпним. Цього приводу жінка зверталася до місцевої влади. Там відповіли, що не мають відношення до рапанів.
Одеські спортсмени посіли призові місця на міжнародному турнірі зі спортивної гімнастики. Про це повідомляє відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Спортсмени виступили на 8-му міжнародному фестивалі з гімнастики «Дунавська перла», який відбувся в Болгарії. Представники клубу «Тріумф» у змаганнях зі спортивної гімнастики завоювали 27 медалей. З них 14 золотих, 5 срібних та 8 бронзових. У багатоборстві на п'єдестал вийшли троє одеських гімнастів – Максим Мельник, Артем Кириленко і Олександр Барон. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одеській області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер західний 8-9 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день від мінус 4 до 5 градусів з позначкою плюс. По Одеській області від мінус 6 до 5 градусів вище нуля. Вологість повітря в районі 70%. Температура морської води 6 градусів. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».